В Афінах напередодні педагоги побилися з поліцією. Сутички виникли під час страйку вчителів молодших класів. Вони вимагали скасувати закон, що змінює процедуру призначення викладачів у державних школах. Протестувальники спробували прорватися через кордон правоохоронців біля парламенту. Проте ті відповіли сльозогінним газом. Попередню таку акцію освітяни влаштували минулої п'ятниці. Цього разу участь у ній взяли близько 3 тисяч людей. Ми хочемо, щоб дипломи, отримані в університетах, зберегли свою цінність. Урядовий законопроект суттєво принижує університетську освіту, оскільки встановлює інші, ненаукові критерії для задоволення їхніх мікрополітичних цілей. Ми тут, щоб сказати уряду, що вимагаємо постійного найму на роботу просто зараз. Годі знущатися.